Hi guys, I'm happy to welcome you on an Apple Tree channel. Unit 3. A sound mind in a sound body. Lesson 1. Sports from A to Z. Сьогодні ми починаємо з тобою нову тему, тему спорту. Працюємо з vocabulary, працюємо з новими словами. Exercise 1. Look at different sports. Поглянь на різні види спорту. Match the pictures with the words on page 93. Поєднай картинки зі словами на сторінці 93. Перше. Wrestling. Боротьба. Picture 7. Climbing. Альпінізм. Picture 11. Figure skating. Фігурне катання. Picture 8. Фігурне катання на ковзанах. Bobsleigh. Так і перекладається. Bobsleigh. Picture 6. Ice hockey. Хокей. Picture 3. Judo. Judo. Picture 12. Water polo. Водне поло. Picture 1. Snowboarding. Так і перекладається snowboarding. Picture 8. Sorry, picture 9. Skateboarding. Picture 4. Кататися на скейті. Handball. Handball. Picture 10. Fencing. Фехтування. Picture 2. Okay, now we know the different sports. Let's do exercise 2. Name sports in each group below without looking back at the previous task. Спробуй назвати види спорту в кожній групі, аби не підглядаючи на попереднє завдання. Ну, наприклад, усі види спорту, які ми попередньо розглядали зараз, можна поділити на конкретні групи. Winter sports – зимові види спорту. Water sports – водні види спорту. Team sports – командні види спорту. Outdoor sports – види спорту, в яких ми беремо участь на дворі. Sports that are played with a ball – види спорту з м'ячем. Indoor sports – види спорту, яким ми займаємося всередині якогось приміщення. Okay, let's try do that. Winter sports – зимові види спорту. Figure skating – фігурне катання на ковзанах. Bobsleigh. Ice hockey – хокей. Snowboarding. Water sports – водні види спорту. Water polo – водне поло. Team sports are – командні види спорту. Ice hockey – хокей. Water polo – водне поло. Handball – гандбол. Outdoor sports – види спорту, які ми займаємося на вулиці. Climbing – альпінізм. Bobsleigh – snowboarding – skateboarding. Sports that are played with a ball. Види спорту, в яких є м'яч. Water polo and handball. Indoor sports. І останній вид спорту – ті види спорту, якими займаємося в приміщенні. Wrestling – боротьба. Judo – дзюдо. Water polo – водне поло. Handball – гандбол, фенсинг, фехтування. А зараз переходимо до вправи останньої на сьогодні, вправи третьої. Group up the sports into three columns. Нам необхідно згрупувати усі види спорту у три колонки. Mind the verbs you use with each sport. Майте на увазі ті дієслова, які ви вживаєте з кожним видом спорту. Спочатку давай з тобою розберемо правила.
з якими ж видами спорту ми вживаємо go, з якими play та з якими do. Go використовується з тими видами спорту або навіть якимись нашими хобі, activities, які закінчуються на ing. Наприклад, go bowling – займатися боулінгом, go camping, go cycling, go dancing, go fishing. Бачиш, скрізь у цих діях є закінчення ing. Отже, займатися, наприклад, боксом буде go boxing, займатися бігом буде go running. А зараз стійкі словосполучення зі словом play. Ми використовуємо play для тих видів спорту, там де є у нас м'яч, якийсь снаряд, та якщо це командні види спорту. Наприклад, ми говоримо to play badminton, to play baseball, to play basketball, to play football, to play hockey, to play ping-pong, to play soccer, to play tennis. І дієслово do. Дієслово do використовується для будь-яких різних вправ, які зміцнюють твоє тіло. Тобто do використовується у тому випадку, там де go та play вже не підходять. For example, do aerobics, do yoga, do judo, do karate. Нашої зручності зробила таблицю окремо. Play – стовпчик, go and do. Play rugby, play cricket, play soccer – футбол, play basketball, play tennis, play volleyball. Go – займатися цими видами спорту буде. Go rowing – гребля, go cycling – велоспорт, go boxing – бокс, go skiing – лижний спорт, go horse riding – верхова їзда, go sailing – займатися парусним спортом, go swimming – займатися плаванням, go running – бігом, go wrestling – боротьбою. And do. Do karate, do judo, do the high jump – стрибки у висоту, do gymnastics – займатися гімнастикою, do athletics – займатися атлетикою. That's all for today, that's all for this video. Thank you for your attention. If you like this video, subscribe please. See you next time. Learn new words. Bye!